Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 4 лютого, в студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на службу 102 в Хмельницькому надійшов 41 виклик. В обласному центрі поліцейські виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод на території обслуговування патрульної поліції вночі не було. За словами прес-секретаря, порушень правил дорожнього руху поліція зафіксувала за ніч 28 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося троє дітей – два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 150 грамів. Хмельницькі та кам'янець-подільські волонтери звернулися до поліції з заявою про жорстоке поводження з тваринами. Вони відвідали ферму в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району, де, за їх словами, господар жорстоко поводиться з кіньми та іншими тваринами. Волонтер Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк повідомила, фермер Микола Рачковський не годує тварин і вони гинуть. Ці фотографії волонтерка, каже, зробила на фермі. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвого і побили. Якби вона там вже пролежала достатньо довгий час. Вийшли, на поході стояли там під відкритим небом і холодні, їх там нічого не було. Прийшли ми потім пізніше, корову теж у жахливому стані, там кістки і шкура. Якби йому пропонували допомогу там з кормами, він тільки погоджується на матеріальну допомогу, щоб йому фінансово допомагали. І, ну, викликали поліцію, приїхав патруль, ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції, тому що таке положення з тваринами, заяву мене прийняли. Волонтерка каже, з господарем намагалися зустрітися. Багато раз приїжджала поліція. Вчора у нас вийшла ситуація, коли ми вже експерти приїхали брати аналізи, чи немає там якоїсь інфекції. Ми до нього зателефонували, він сказав, що його просто немає в місті. Ми зібралися, пішли з поліцією, з експертами, ми пішли до нього додому. Він там недалеко живе. Вийшла в кінці кінців дружина і запитала, що сталося. Якби мене тоді це накрило, я запиталась, ну що ви не знаєте, що у вас сталося. Ну, ми про це говоримо йому, він нам забороняє туди йти, він агресивний. І тут він надійшов з конем і з хлопчиком. Якби він десь звідкись, де він переховує цих конів, якби він надійшов, почав кричати, що тут таке, чого волонтери йдуть в його приватну територію, що ми не маємо права туди заходити, що він вважає за потрібне відноситися до тварин так, як йому подобається. Анастасія Березюк повідомила, в четвер, 8 лютого о 13-й годині волонтери громадських зоозахисних організацій проведуть акцію в Кам'янці-Подільському на захист тварин. З 4 до 15 лютого з 8 до 17 години в Хмельницькому проводитимуть роботи з омолодження дерев на вулиці Тернопільській від вулиці Молодіжної до зупинки Катіон. Про це повідомляють у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. На період роботи буде знеструмлена зазначена ділянка дороги і змінено рух транспорту, а тролейбуси на даному відрізку дороги тимчасово не курсуватимуть. Розвертатимуться тролейбуси в напрямку центра міста через вулиці Тернопільська, Молодіжна та Інститутська. Тролейбусні маршрути номер 7 та 11 розвертатимуться в напрямку центра міста через Львівське шосе Тернопільською. На період робіт кількість транспорту на автобусному маршруті номер 52 збільшиться. 42 спортсмени з Хмельницького та Кам'янця-Подільського змагалися на чемпіонаті області зі змішаних єдиноборств. До участі запрошувалися юнаки до 18 років. Вагових категорій було 16, в кожній максимум 5 спортсменів. Бої відбувалися за олімпійською і коловою системами. Головний суддя змагань Вадим Подрушняк повідомляє, у змішаних єдиноборствах спортсмени застосовують ударну і борцівську техніку, дозволені больові прийоми і задушливі заборонені. Прийоми у стійці та партері, больові та задушливі прийоми в партері також у стійці. Але є обмеження, ця категорія вікова, яка зараз змагається, 10-11 та 12-13 років, вони задушливих прийомів не проводять взагалі. А больові лише найпоширеніші – це важіль руки та на ахілесове сухожилля больові прийоми, які є найбільш безпечнішими для починаючих бійців. Саме такий прийом застосував у першому бою спортсмен вазі 27 кілограмів Артем Швець, якого ви зараз бачите. Він змагався зі своїм одноклубником з Хмельницького Михайлом Степанюком і здобув перемогу в другому раунді за хвилину больовим прийомом. Блін,
принципі, я не хотів свого друга бити, але прийшлося, що у нас такий раунд став. Я застосував підножку і двойку. Потім речах локтя і перемога. Обласні змагання стали етапом підготовки до відбору та відбору до чемпіонату України. У юнаківці змагання заплановані в Київській області на 22-24 лютого, а в дітей – на березень у Луцьку. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.